Сьогодні народила медіза дебатами у Верховній Раді України у справі, чи висловити урядові прем'єр-міністра Вітольда Фокіна довір'я, чи ні. Передбачалось, що дебати з цього питання матимуть якісь результати вже в п'ятницю. Та сталося не так. Драма, яка розігралася в парламенті у п'ятницю, очевидно, вже загально відома. Загальних речень при відсутності конкретних доказів. Зокрема,